Ну що, переживаєте? І так, давайте. Гортаю. Хто ж це буде? Так, раз, два, три, стоп. Так, тут ось якась Діанка. Провіряємо. Так, на мене вона підписана. Ось тут саме перша. Отлічно. Тепер подивимося в сообщення, чи вона відмічала, чи ні. Вівторок 21.32, ну, зараз перевірю. Ага, не показується, ну, вона ж ось у вівторок, її час показується. Може, вона відмічала, але зараз спитаю у неї. Якщо вона відповість, якщо вона мені прийшле скрін сторіс, що вона мене відмічала, значить, я їй відправляю футболку. Мені Діанка тільки що отвітила, поприсилала всі скріни, так що, Діанка, я тебе вітаю, чекай на свою розпаковку.